Слава Україні! Сьогодні ми з вами продовжуємо жити як весь рік під сигналами повітряної тривоги та під високою загрозою нанесення ракетних та авіаційних ударів. Нічого нового в цьому немає. Це війна. Це просто ті звукові сигнали, які повертають декого з вас до реалій воєнного часу. Я вдячний тим, хто не забуває, що війна йде не просто за життя. Війна йде за майбутнє. А власне, якщо за життя, і це, звичайно, теж за життя наших маленьких українців. За життя наших дітей, онуків, правнуків та, власне, і наших в тому числі. І я сьогодні низько склоняю голову перед тими, хто, на жаль, вже віддав своє життя за нашу перемогу. Я вшановую тих, хто б'ється на всіх фронтах, без виключення. Бо кожна ділянка фронту від нуля до медичного фронту, енергетичного, інформаційного, аграрного – це важлива ділянка. Це той напрямок, який наближає нас до перемоги. Чим ближче ми будемо до 24 лютого, річниці війни Росії проти України, повномасштабної війни, тим більше почуємо конспірологічних версій або якихось звітів і підсумків. Звітувати буде пуйло. Вірніше, намагатиметься інформаційно це подати. Знову подати себе як геостратега, геополітика. Ми з вами теж поговоримо про певні тенденції, але це буде пізніше. Завершується нелегка зима 22-23 року. І є про здобутки. Ми не замерзли. Наші Збройні Сили разом з тилом. Ми всі тримаємо оборону України. Всю цю зиму. Під масованими ракетними ударами. Під намаганнями вимкнути нам електроенергію. Загнати нас у темряву. І ворогові навіть інколи здавалося, що він цього досяг, щоб ми вийшли з білим прапором. А ми виходимо дійсно з прапорами, як завжди, синьо-жовтими та червоно-чорними, від крапель крові наших воїнів. Ми стоїмо, тримаємось і будемо рухатися вперед, звільняючи тимчасово окуповані території. Я ще раз дякую усім за те, що поруч, за те, що не дивлячись на внутрішні чвари, на жаль, це буває, погодьтеся, ми єдині і маємо бути єдині і сьогодні, і завтра, і особливо після перемоги. Тримаємо стрій та разом рухаємося далі. У нас багато роботи. Якщо є можливість, завжди кажу, відпочиньте. Це дуже важливо. Сьогодні мав зустріч з однією панянкою. І вона зустріла на вулиці і сказала: ви знаєте, ваші звернення, я зараз не про себе не подумаєте. Ваші звернення допомагали мені в перші місяці війни. А тепер... Вона сказала, до всього звикаєш. Можливо, і так. Але спілкуватися з вами я все рівно буду і надалі. Слава нації, смерть ворогам. Нехай ідуть в пекло, а ви посміхніться. Посміхніться. Це посмішка, наша з вами, чорноморська посмішка. Вона варта багато. Що ми вистояли і що ми переможемо.